Вам зовсім не потрібно бути програмістом, щоб за допомогою проєкту ESP Home написати якусь невеличку програмку, яка, наприклад, буде використовувати аналогоцифровий перетворювач ESP32. Програмний код на ESP Home для того, щоб використовувати аналогоцифровий перетворювач, виглядає десь приблизно ось так. Деякий час тому на AliExpress понакуповував ось таких платок. Це клон плати Lolin Lite 32. Оригінальну плату компанія Wemos вже давно не випускає, а клони без проблем можна придбати на AliExpress. Коштують ці платки досить дешево, я їх використовував вже в деяких проєктах, працюють і мене цілком влаштовує, як вони працюють. Особливістю цієї плати є те, що тут є вхід для того, щоб підключити літій-іонний акумулятор і живити цю плату від літій-іонного акумулятора. Також на цій платі є контролер заряду акумулятора і є перетворювач напруги з напруги акумулятора в 3,3 вольта. Але мінус цієї плати в тому, що тут нема контролю розряду акумулятора. Відсутність контролю розряду акумулятора призводить до того, що якщо ви напряму під'єднаєте акумулятор без захисту, то можете розраховувати на те, що якщо напруга впаде нижче 3,3 вольта на акумулятор, то годин за 7-8 ESP32 розрядить повністю акумулятор до 1,5 вольта, а може ще нижче. Для того, щоб не допустити перерозряд акумулятора, вам або потрібно купувати акумулятори з вбудованими платами BMS, або придбати BMS-ку 1S і використовувати цю BMS-ку як захист від перерозряду. BMS-очки ці коштують просто копійки якісь. Якщо ви не попіклуєтесь про контроль розряду, то служити цей акумулятор буде дуже недовго. Живити цю плату можна від акумулятора, можна живити її від USB-шного порту. Акумулятор заряджається, коли є напруга на USB-шному порту. Максимальний струм заряду 500 мА. На основі цієї платки можна зробити виносний датчик, який буде працювати десь у вас на балкончику, де немає електромережі. І ще плюс в тому, що якщо живлення на USB-порту пропадає, то платка не перезавантажується, вона моментально починає живитись від акумулятора. Так само, коли з'являється живлення, ніякого перезавантаження не відбувається. Тобто спрацьовує такий собі режим джерела безперебійного живлення. І це можна використовувати в квартирі або якомусь іншому приміщенні, де є Wi-Fi-ка, для того, щоб відслідковувати пропадання електромережі 220 вольт. Якщо за допомогою цієї плати потрібно передавати якісь дані на Home Assistant, то потрібно, щоб було покриття Wi-Fi. Але якщо у вас є об'єкт, який розташований дуже далеко, наприклад, будинок в селі, і там є покриття GSM, то за допомогою подібної платки ви можете передавати якусь інформацію собі на мобільний телефон за допомогою SMS. Або відправляти SMS-ку, якщо відбудеться якась подія. Якщо тема передачі інформації за допомогою 7800L буде для вас цікава, напишіть, будь ласка, коментарів. Якщо коментарів буде багато, то більш за все, що зроблю відосик 7800L. Повертаємось до нашої платки. Wemos перестав випускати подібну платку, вони зараз випускають трішки іншу модель. Модель називається Lolin D32. По-перше, сам мікроконтролер тут заховано під металевим екраном. А по-друге, вони додали поділювач напруги 100 кОм на 100 кОм для того, щоб можна було відслідковувати напругу на батареї. Дільник напруги через GPIO-35 підключений до аналогоцифрового перетворювача ESP32. На оновленій платі Lolin D32 є світлодіод, яким можна керувати. Підключено його до GPIO-05. А на тій платі, яка лежить в мене на столі, цей світлодіод підключено до GPIO-22. Контролер заряду на старій на новій платі виконано на TP4054. Це досить популярний контролер заряду, його використовують в малогабаритній техніці, в мобільних телефонах навіть. У нього є контролер заряду більше ніж 4,2 вольта, він зарядити акумулятор не зможе. Контролера розряду тут немає. Стабілізатор напруги зроблено на MI6211. На вхід цього стабілізатора або приходить напруга від USB-порту, або від акумулятора, на виході ми маємо 3,3 вольта. Максимальний струм, який може видати MI6211 – 500 мА. На вхід може приходити від 2 до 6 вольт, на виході 3,3 вольта. У якості контролера заряду-розряду я взяв платку на TP4056. Це знову ж копійчана платка, але на цій платці, по-перше, є контролер розряду. Тобто окремо підключається батарейка до контактів B+, B-, а споживач підключається до виходів Out+, та Out-. Якщо напруга на акумуляторі буде менше 2,5 вольт, то ця платка від'єднує споживача від акумулятора. На подібних платках, крім роз'єму USB-шного, ви ще знайдете додаткові входи. І на ці входи можна подавати постійну напругу від 4 до 8 вольт.
Сонячна панель 140 на 104 мм, напруга на виході максимум 6 Вт. Максимальна потужність 1,92 Вт, це 320 мА максимум. Я використовую подібну панельку, зараз літо і сонця вистачає, тож при деяких умовах можна взагалі не підходити до акумулятора і не заряджати його зовсім. Але для цього обов'язково потрібно буде використовувати глибокий сон. У ESP32 кілька сплячих режимів. А в деяких можна просто відключати Wi-Fi адаптер. А в деяких режимах можна загнати ESP32 в глибокий сон, в якому вона буде споживати щось біля 50 мікроампер. ESP32 може вийти з сплячого режиму через деякий час, або якщо на піни, які промарковані як RTC, прийде якийсь сигнал. У ESP32 цих пінів досить багато. Під'єднавши до цих пінів якийсь датчик, коли цей датчик спрацьовує, то ESP32 просинається і передає якийсь сигнал. Також пробудити ESP32 можна, використовуючи сенсорні піни, які називаються Touch. Можна зробити так, щоб при доторканні до піна, який позначений Touch, ESP32 просиналась. ESP Home компонент Deep Sleep я буду використовувати саму просту комбінацію. За допомогою Run Duration ми задаємо, скільки ESP32 буде працювати. А за допомогою Sleep Duration ми задаємо, скільки часу вона потім буде спати. Для того, щоб у вас була можливість розбудити за допомогою якоїсь GPIO, то в Run Duration обов'язково пропишіть GPIO Wake Up Reason, ну і номер потрібного GPIO. Також у компонента Deep Sleep є кілька дій. При використанні дії Deep Sleep Enter моментально ESP32 переходить в режим глибокого сну. Дія Prevent відключає повністю перехід ESP32 в режим глибокого сну. Для того, щоб після використання дії Prevent вам загнати знову ESP32 в глибокий сон, потрібно використовувати дію Deep Sleep Olof. За допомогою дій Deep Sleep Prevent і Deep Sleep Olof ви можете зробити можливість вимикання сплячого режиму, щоб ESP32 не переходила в сплячий режим. Для того, щоб мати можливість примусово відключати з Home Assistant сплячий режим, нам потрібен помічник. Йдемо в налаштування, пристрої та сервіси, шукаємо там хелпери, помічники, і створюємо хелпер. Toggle – перемикач. Називаємо перемикач Disable Deep Sleep, він в мене вже створений, і обираємо якусь для нього іконку, і натискаємо «Створити». Тепер у вас буде перемикач, за допомогою якого ви зможете вимикати сплячий режим на ESP32. Запам'ятовуємо назву сутності, і в скетчі на ESP Home ми додаємо бінарний сенсор, платформа Home Assistant, називаємо якось цей бінарний сенсор і прописуємо, яку сутність ми будемо відслідковувати. В ESP Home Core Configuration нам потрібно додати буде OnBoot. Те, що записано після OnBoot, в залежності від пріоритета, буде виконуватись при старті ESP32. Є кілька варіантів пріоритетів, сьогодні нам потрібен лише мінус сотий, це, мабуть, самий слабкий пріоритет. Автоматизація з таким низьким пріоритетом запуститься тільки тоді, коли вже повністю ESP32 буде завантажена і все буде ініціалізовано. В програмі ми вказуємо, що при завантаженні будемо виконувати скріп Deep Sleep Evaluation. В описі під відео ви знайдете статтю, де це все буде детально розписано. Прописуємо наш компонент Deep Sleep RAM Duration, в даному випадку прописувати не потрібно, ми далі в скрипті будемо використовувати затримку 20 секунд. І прописуємо сам скрипт. В самому скрипті прописуєте затримку, скільки вам потрібно, щоб ваша ESP32 працювала, прописуєте сюди стільки часу, наприклад, можете прописати 10 секунд. Якщо бінарний сенсор, який ми створили в Home Assistant, буде ввімкнено, то ми вимикаємо сплячий режим. Якщо ж він буде вимкнено, то ми переходимо в сплячий режим. Не дивуйтесь тому, що в цьому скрипті не використовується дія Allow чи Prevent. Зараз перехід в сплячий режим заборонено. Кожні 10 секунд виконується скрипт, він дивиться, якщо перемикач ввімкнено, то працюємо далі, якщо перемикач вимкнено, то переходимо в сплячий режим. Вимикаємо, переходимо в сплячий режим, чекаємо. Через кілька секунд ESP32 перейшла в сплячий режим. Зараз ESP32 буде спати 1 хвилину, просинатись на 10 секунд, а потім знову спати 1 хвилину. Починаючи з того моменту, як ви загнали в глибокий сон вашу ESP32. Оновити програму на ESP32 по повітрю буде зараз трішки важкувато. До того моменту, поки ви не вимкнете глибокий сон. Вимикаємо, чекаємо 1 хвилину.
І ось тепер, як тільки ESP32 проснеться і побачить, що бінарний сенсор ввімкнено і потрібно вимкнути глибокий сон, то глибокий сон вимикається до того моменту, знову ж поки ви не ввімкнете глибокий сон. Якщо не використовувати глибокий сон, то акумулятора на 3500 мАч без сонячної батареї вистачить для живлення ESP32 десь приблизно на 50 годин. З сонячною батареєю та з глибоким сном з параметрами 10 секунд працюємо, хвилину спимо, вистачає акумулятора майже на 7 діб. Але якщо ESP32 класти спати на 3 хвилини і пробуджувати на 10 секунд попрацювати, то з сонячною батареєю вона може працювати вічність. В ESP32 є два вбудованих восьмиканальних аналогоцифрових перетворювача. І цей аналогоцифровий перетворювач можна використовувати для того, щоб відслідковувати напругу на акумуляторі. Для цього потрібно лише додати дільник напруги. В D32, яка зараз випускається, є дільник напруги, який ділить напругу акумулятора на 2. А в Lolinlight 32 та його клонах вбудованого дільника напруги 100 кОм на 100 кОм немає, але купуєте два резистори 100 кОм і робите дільник напруги. А в Lolin D32 вихід дільника напруги під'єднано до GPIO 35. А в ESP Home ви знайдете аналогоцифровий перетворювач. Цим компонентом я користуюсь для того, щоб вимірювати напругу на батареї в джерелі безперебійного живлення. Але там дільник не 100 на 100 кОм, а 100 на 20 кОм. Прописуємо сенсор, платформа ADC аналогоцифровий перетворювач, на якому піні ми будемо підтримувати напругу з нашого дільника напруги. Прописуємо ID цього сенсора і ім'я цього сенсора. Кількість чисел після крапочки. У мене 4, це, мабуть, трішки забагато, можете залишити 2 або 3. Також є дуже важливий параметр attenuation – ослаблення сигналу. У ESP32 є 4 варіанти attenuation – ослаблення вхідного сигналу. Якщо ви задасте ослаблення всього-навсього 0 дБ, то аналогоцифровий перетворювач зможе вимірювати лише до 950 мВ на своєму вході, а на ESP32 версії S2 – до 750 мВ. Якщо оберете ослаблення 11 дБ, то можна вимірювати до 2500 мВ на вході. Дільник напруги 100 кОм на 100 кОм ділить вхідну напругу рівно на 2. Напруга на акумуляторі у нас складає максимум 4,2-4,3 вольта. Тож на виході ми отримуємо 2100-2150 мВ максимум, що якраз чудово вписується діапазон вимірюваних напруг при ослабленні 11 дБ. Прописуємо ослаблення 11 дБ. Так як дільник 100 кОм на 100 кОм ділить вхідну напругу на 2, то ми прописуємо фільтр, в якому вимірювану напругу ми множимо на 2. За допомогою цієї платформи ви зможете вимірювати і більше напруги, наприклад, 12-15 вольт. Але дільник напруги в тому випадку потрібно буде вираховувати. Наприклад, я використовую 110 кОм на 20 кОм. Також і коефіцієнт вам доведеться прописати більше. В даному випадку у мене 110 кОм, якщо не помиляюсь, на 20 кОм плече. Коефіцієнт складає 5,58. Також до сенсору вам потрібно буде додати update інтервал, з яким інтервалом оновлювати ваші сенсори. В більш ширному варіанті ви можете платформу аналогоцифровий перетворювач використовувати ще з такими композиціями On-Value Range. Якщо значення потрапляє в якийсь діапазон, то ESP32 виконує якусь дію. Наприклад, на джерелі безперебійного вживлення, якщо напруга падає менше 9,5 вольта, то ESP32 вимикає повністю джерело безперебійного вживлення. Якщо зараз вам прийшла чудова ідея вимірювати напругу на акумуляторі вашого автомобіля і передавати інформацію на Home Assistant, то так це можна досить просто зробити. Саме головне, щоб у вас було покриття Wi-Fi в гаражі, і потрібно буде придбати знижувач напруги. Світлодіод, який знаходиться на платі, можна використовувати як звичайний світлодіод. Не забувайте, що світлодіод – це інвертований. А можна використовувати як статус LED. І цей світлодіод буде блимати тоді, коли ESP32 буде просинатись і з'єднуватись по Wi-Fi. Статус LED можна прописати для того, щоб налагодити програму. Бо якщо статус LED не прописаний, то взагалі не зрозуміло, працює ESP32 чи не працює. Пікове споживання ESP32 при під'єднанні до Wi-Fi складає приблизно біля 120-150 мА. Після того, як вона з'єднається, то споживання падає близько до 50-80 мА. А в режимі глибокого сну споживання менше 1 мА. Але все ж таки бажано під'єднати периферію до ESP32 і поміряти середнє споживання за годину. То
Тоді ви чітко зрозумієте, наскільки вам вистачить акумулятора. На цьому поки що все. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть коментарі.